Ольгу запросили приєднатися до чату у месенджері, де пропонували підзаробити на виборах. Просили продати свій голос за одного із претендентів на посаду очільника Дніпра. Дівчина надіслала свої особисті дані та номер банківської картки. У день виборів їй повідомили, за кого саме слід голосувати. На виборчих дільницях про таке чули. Кажуть, підготувалися. У нас люди стоять двоє біля урн, двоє біля кабінок. Члени комісії всі дивляться, щоб не було порушень. Та попри посилене пильнування, Ользі таки вдалося зробити свою справу. Фотографувати бюлетені стільки сложно, скільки страшно, тому що зі всіх сторон кабінок сидять наблюдателі, сидить поліція, кабінки дуже сильно просвічуються, і всі кокоршини над тобою стоять і дивляться, щоб ти нічого лишнього не зробив, тому я дуже сильно боявся. Сьогодні кілька десятків порушників уже затримали, коли ті намагалися сфотографувати бюлетень. Представники громадської мережі «Опора», яка слідкує, аби на виборах не було правопорушень, ще напередодні виборів били на сполох. Її координатора Вадима Головченка також випадково додали до чату, де пропонували продати свій голос. Чоловік каже, у пабліку було понад 17 тисяч дніпрян. Відтак звернувся до поліції. Заяви були, ми звернулися додатково, надали скріни ті, що ми бачили в наших знайомих або в нас. І ми все-таки сподіваємося, що поліція належно відреагує відповідно на даний факт, бо це є кричущим і він є масовим в місті Дніпро. Зафіксовано 50 звернень громадян про порушення виборчого законодавства. Основна кількість тих звернень стосується фотографування бюлетенів. Тому я звертаюся до громадян, ви маєте знати, що стаття 159 Кримінального кодексу передбачає відповідальність до 2 років позбавлення волі саме за умисне розголошення таємниці голосування. Ольга надіслала фото бюлетеня. Дівчині відповіли, обіцяні 1500 гривень їй перерахують на картку до закриття виборчих дільниць. Однак у поліції переконують, це фейк. І навряд чи хто із фотографів бюлетенів отримає обіцяну винагороду. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Сергій Язовський, Хоп ін'юз, телеканал «Відкритий».